Ну що, чи може запрацювати в Україні отака система винагороди за повідомлення про корупцію та захисту викривачів? Давайте запитаємо у нашого гостя Богдана Бондаренка, експерта з правових питань. Пане Богдане, я вас вітаю. Добрий день. Як завжди, радий вас бачити. Ну, як вам оця ідея зі створенням спеціальної процедури для анонімних повідомлень про корупцію? Це запрацює чи швидше ні? Як мені ця ідея? Ну, вона існує, в принципі, з 2014 року вже у нас в законодавстві. Та термін викривачі існує. Тобто, питання було завжди, стояло ще в попереднім парламентом, що реєструвалися законопроекти, але цю процедуру не доводили до кінця, не врегульовували. Ну, зараз проголосували. Це перше. Да? Друге, чи спрацює чи ні? Ну, тут я пошлюсь просто на людей, які займалися цим питанням, моїм колег профільно, вони звертали увагу, що питань і проблем в процедурі, яку зробили, достатньо. І вони такі дуже скромні роблять висновок, що не факт, що воно виконає своє завдання. Навіть коли ми тільки що слухали сюжет, говорили про те, що довго очікувати коштів, як один із прикладів. Та? Питання в тому, що, наскільки мені відомо, формулювання, використане в законі, пов'язане з наступним, що гроші має право отримувати після того, як суд ухвалить рішення. Але там же питання в тому, що це зводиться до першої інстанції, і, можливо, що апеляція змінить його. Тобто тут це може розтягнутися на кілька років. Може бути абсолютно різні варіанти. Побачить, що це не пахне швидкими грошима. І друге, на що звертало увагу, і це теж повністю підтримую. З однієї сторони, ми говоримо про викривачів, які збоку знаходяться від кримінального процесу, але з іншої сторони, питання їх безпеки ніхто нікуди не знімав. Тобто вони можуть, в принципі, в кінцевому випадку стати, наприклад, свідками в кримінальному процесі. Це теоретично можливо. Але питання захисту учасників кримінального провадження... А як їх можна захистити, таких викривачів? У нас діє достатньо старий інститут з цим пов'язаний. Достатньо старий, що з 90-х років існує. І це питання не тільки до викривачів. Це питання загалом до всіх учасників кримінального провадження. І питання захисту цих людей, як і фізичного захисту, так і питання, наприклад, щодо невмотивованих звільнень з роботи, воно залишається. І з огляду на це всі закцентували увагу на 10%. Та, ну тому що це простіше, що ми можемо зрозуміти. Та? Здається, ось тут гроші мотиляють прямо перед обличчям. Скільки корупціонерів в країні? Та? Грошима, вже так? Ось, ось. Але ну, воно не так. Пане Богдане, але ж потрібно говорити і про захист обвинувачених у деяких буде випадках. Можливо, що це застосування цього закону, воно викличе вал несправедливих обвинувачень. Заради помсти, наприклад. Заради того, щоб насолити партнеру по бізнесу якомусь або конкуренту по бізнесу. Це ж теж можливо. Стосовно того, чи будуть реєстровані, чи заяви такі можуть виникати. Безумовно, заява анонімно відправляється до... У нас будуть. Це... Так, до Національного агентства з питань запобігання корупції. Воно дивиться, так, відповідний департамент, в якому людей не також і багато працює. Вони дивляться на цей процес, отримують заяву, в якій величезні збитки, та заявляються, що вони задаються державі. Плюс попередньо виглядає так, що якось описано, начебто і склад злочину є. Вони мають відправити вже далі це і зареєструвати, ну, і Національна поліція або НАБУ, не знаю, хто цим буде займатися, але, скоріше за все, в цьому випадку більшість питань буде віднесено до прямої компетенції на Національного антикорупційного бюро, і все, вони особливо не будуть розбиратись. Тобто деякі мої колеги звертають увагу на те, що цим можуть ну, займатися так звані ну, працівники внутрішнього контролю підприємства, і для того, щоб не ініціювати ці провадження напряму, а через НАЗК, якби її, власне, і починати всі ці, ну, те, що називається, качелі. З огляду на те, чи може це понести ризиком яку низку обвинувачень, ні, не може, тому що в цьому випадку все одно на порозі там далі йде кримінальний процес. Але і нерви помотати можна дуже добре, і цим будуть користатися, я думаю. Ну, оце агентство, яке буде цим займатися, да, до якого будуть стікатися, так би мовити, всі ці заяви, воно ж займається в нас ще й перевіркою електронних декларацій. Ну, логічне питання, чи вистачить штату та коштів на функціонування, ще й на таку додаткову роботу? Ну, в структурі того, що в структурі НАЗК це відділ передбачав ще з моменту, як вони починали працювати. Да? Тобто, з 16-го року це мова йде. Тобто, крім декларації, НАЗК ще займається виявленням конфлікту інтересів і питання політичної корупції, фінансування і звітності політичних партій. Тому загально орган дійсно займається великою кількістю питань. Але це буде займатися конкретний, ну, окремий департамент. Чи вистачить на сьогоднішній день їх кадрового потенціалу для того, щоб обробляти не факт. Ну, тим більше, що поки останні роки їх роботи якось нам не довели їх 100%. Високу ефективність, якщо покласти руку на серце. Експерт з правових питань Богдан Бондаренко відповідав на моє питання. Я вам дуже за це дякую.